новому сезоні. Ми будемо ще більше вас дивувати. Все, що вас обурює. Діти мене кушають на завтрак. Металева кліпса, шерсть. О, ужас. Все, що неможливо. Це наслідок привороту. Справитися самотужки. Ми вирішили започаткувати постійну рубрику на прийомі у екстрасенса. Все, що порадили б друзям. Буду показувати це упражнення на собі і на тебе. Все. Зіркові гості, актуальні розслідування і експерименти. Буде добре.